За час російсько-української війни фахівці Держархіву займаються вивезенням архівних документів з окупованих та деокупованих областей. Крім того, завдяки співпраці з американськими партнерами історичні файли оцифровують. Тож Кіровоградщина планує запустити ресурс, на якому можна буде переглянути електронні версії вже оцифрованих документів. Загалом область увійшла в п'ятірку лідерів з цифровізації Держархіву. Завдяки тісній співпраці архіву з американською некомерційною корпорацією Family Search International, світовим лідером оцифрування генеалогічних документів. Фактично ця співпраця дозволить в перспективі найближчих 3 років оцифрувати всі документи Кіровоградського обласного архіву, які потрібні для дослідження родоводів мешканців вашої області.